Привітики усім. Ой, які сонячні бліки на мені. На 10 серпня очікуємо парад планет. Закликаю вас, у кого є змога піти в обсерваторію, поспостерігати за цим цікавим астрономічним явищем. Також на 12 серпня з'єднання Венери і Юпітера в 1 градусі. Також дуже цікаве астрономічне явище. Я спостерігаю за цими явищами з мобільних додатків, але воно не так цікаво, як глянути в астрономічній обсерваторії. То також знакові події, які дають багато шансів на зміни у житті. Це стосовно вже ведичної астрології, якщо розглядати.